До уваги мешканців Павлограду, Синельникового та Тернівки. У цих містах у п'ятницю 4 вересня обмежать водопостачання через борги водоканалів. Водоканали цих населених пунктів не сплачують за надані послуги державному підприємству «Дніпро-Західний Донбас». Тому з 4 вересня держпідприємство змушене обмежити постачання води. Адже борг, який сягнув вже понад 80 мільйонів гривень, ставить його на межу зупинки. Про припинення водопостачання заздалегідь сповістили боржників, проте реакції не отримали. С пятницы 4 сентября, к сожалению, Днепро-Западный Донбасс вынужден ограничить водоснабжение городам Павлоград, Синельниково и Терновка в связи с систематическими неоплатами за водоснабжение. Неоднократно проводились беседы по поводу нормализации оплат предприятий, но результата это не дало. Должны принимать меры директора коммунальных предприятий, а также их руководители, то есть мэры городов. В случае погашения задолженности водоснабжение будет возобновлено в полном объеме.